І знову про медичні реформи. На цей раз сімейна медицина. В умовах Прикарпаття первинна медична допомога означена гірськими регіонами, бездоріжжям, відсутністю мотивації для сільських медиків. Про це та інше говорили на нараді за участю керівників сільських медустанов, директора Департаменту охорони здоров'я, науковців. Напрацьовували пропозиції до профільного міністерства. Головний лікар Пістинської лікарської амбулаторії, що на Косівщині, Ярослав Бейсюк, у свій час не проміняв рідне село на перспективи урбаністики. Вже майже 30 років лікує своїх земляків, а їх у нього понад 4700. Нам треба багато прикласти зусиль, і треба мати і належну невідкладну допомогу, лікарства на належному рівні, щоб вони не завжди ми їх і отримуємо. І нема ОЗД-діагностики, нема тих таких методів обстеження одним фонендоскопом і одним апаратом, який міряє тиск, деколи не виходить, голими руками надати невідкладну допомогу хворому. Українці – народ чуйний, але на пальцях не лікують вже навіть і в Африці. Прикарпатським же сімейним лікарям пропонують запозичувати досвід Британії та Угорщини. Однак нічого не кажуть про покращення фінансування, а значить сільського мешканця поки що і далі лікуватиме співчутливе слово лікаря.